Ой, я перепрошую. Аня! Конец! Доброго дня. Я вже теж зробив. Знаєте, що вона найбільше вас чекала, до речі? Каже, що буде в майбутньому вас там. Я знаю. Єдренко, четверте місце. Андрій Яценко. Молоді спортсмени потрапили до... Отець, слышиш? Дальше. Где тренер? Это красивые все девчата. Спасибо большое. Ничего. Дайте цветы, я хочу с цветами стоять. Но. Мне нравится. Я Филиппа Киркорова. Смотри в объектив. Ай, классно, а?